Завтра на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міської ради планують прийняти рішення щодо підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті Тернополя. Перевізники ще з лютого зверталися до міського голови та депутатських комісій з проханням збільшити ціни на проїзд. Бо кажуть, що їхня праця не рентабельна, на ремонт транспорту коштів не вистачає. Тому вимагає, щоб проїзд у маршрутках становив 4 гривні. Крім того, до 3 гривень може подорожчати проїзд у тролейбусах. Не вистачає обігових коштів в них і є ризик того, що може громадський пасажирський транспорт, я вже сьогодні говорю, абсолютно весь, і електро, і авто, може, не дай Бог, через певний період часу, коли буде таке серйозне недофінансування по всіх напрямках, як по проїзду платного пасажира, так по проїзду пільговика, через таке серйозне недофінансування може просто-напросто або бути небезпечним для перевезення громадськості чи пасажирів, або просто зупиниться. Ну, страйкувати, я не думаю, що вже хтось буде, тому що на страйк треба мати ще дизельне пальне і справний транспортний засіб, щоб ним виїхати. Я думаю, він просто в парках зупиниться і на тому вже може закінчитися ситуація. Для того, щоб дійсно, знаючи проблеми і авто, і електроперевізників, знаючи про те, що з 1 січня мінімальна заробітна плата зростає, зрозуміло, що зростуть всі податки з 1 січня, електроенергія дорожчає до 2 гривень, десь 30 копійок, а рік тому вона була в межах 70 копійок. Уявіть собі, за один рік, як стрімко вона зросла. А електротранспорт використовує шалено багато її, дуже багато. І що характерно також, якщо мінімальна заробітна плата зросте, податки виростуть, зміняться і тарифи на рідке паливо. Якщо на це не реагувати і десь кроком разом крок-крок не йти з цими проблемами, то можна просто, не дай Бог, але загубити громадські пасажирські перевезення. Тому перевізники і я думаю, що якщо буде завтра розглядатися на засіданні виконавчого комітету проєкти рішень, що стосується зміни тарифів, то я думаю, що виконавчий комітет відповідно повинен відреагувати.